Не заощаджуй на безпеці. Шкода Кодіак зі знижкою 38 тисяч гривень. Україну чекає досить важка ситуація найближчим часом. Про це говорить головний розвідник країни Кирило Буданов. Керівник ГУР Кирило Буданов заявив, що Україну чекає досить важка ситуація найближчим часом. Цитую: «Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація, але вона не катастрофічна. Це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Але проблеми з середини травня будуть», сказав він в інтерв'ю BBC. За його словами, йдеться і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати саме таку тактику. Вони проводять комплексну операцію зараз. Не будемо про це з вами довго говорити, але це важкий період буде, сказав він. За даними Буданова, важкий період буде всередині травня та на початку червня, в принципі, як і раніше прогнозував Кирило Буданов, наші представники розвідки, що саме на початок червня росіяни готують свій черговий наступальний потенціальний ривок. Але при цьому розуміємо, що вони зараз коригують свої наступальні кроки у зв'язку з тим, що надвечір 20 квітня Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки своїм без перебільшення історичним голосуванням підтримала виділення України 68 мільярдів доларів. І озброєння фактично вже в дорозі, тому що буквально у вівторок це рішення має проголосувати Сенат, а як кажуть експерти, там не варто чекати на якісь неприємні для нас сюрпризи, скорше якраз для Путіна. І Байден, президент Сполучених Штатів Америки, пообіцяв одразу миттєво блискавично підписати вже підписаний, проголосований Сенатом законопроєкт 8035, який голосувався в рамках 4 інших законопроєктів, які зрештою вийшли все одно одним об'єднаним. А в Пентагоні, зокрема, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін сказав, що все готове вже давно, збирали, готували, потім залізницею скоро доставлять. Крім того, запаси Сполучених Штатів Америки базуються і в Німеччині, що взагалі рукою подати. Тож росіяни, розуміючи неминучість швидкої доставки, отримання нами допомоги від Сполучених Штатів Америки, зараз пришвидшується, очевидно. Відповідаючи на уточнюючі питання, чи буде важко з різних аспектів, чи йдеться і про внутрішньополітичну ситуацію, очільник ГУР сказав, що йдеться про все. Також він каже, що Україна не програє при цьому за жодних умов. Також говорить і коментує Буданов в інтерв'ю BBC збиття стратегічного бомбардувальника Ту-22М3. Як це вдалося зробити, спитали його. Він каже, довго чекали, готувалися, зрештою змогли. Що я вам на це скажу? Ось так. Каже, я не хотів би чесно розкривати це все, можу єдине сказати. Літак був вражений на відстані 308 кілометрів, достатньо далеко, скажімо так, плідна і довга робота дає про себе знати. Це той же, як то кажуть, прийоми, ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А-50. Я нагадаю, що цього разу це була спільна операція СБУ, ГУР і повітряних Сил оборони України. Раніше ми говорили про таку здорову конкуренцію між спецслужбами, коли то ГУР звітувало про збиття літаків, влучання по аеродромах, по воєнних об'єктах на території країни-агресорки, то Служба безпеки України, відповідно, більше так за морську частину відповідала, хоча, тому що знаємо, що надводні дрони Sea Babies, вони саме і названі на честь Василя Малюка, очільника Служби безпеки України. Водночас і Головне управління розвідки проводило висадки з наших військових таких десантів до 24 серпня, ми пам'ятаємо, в Криму, і також відпрацьовує по об'єктах на території незаконно анексованого росіянами нашого Криму. Скільки, за даними української розвідки, таких літаків ще є, як Ту-22М3, запитали Буданова. Він каже, ще є, але це перше збиття літака дальньої авіації в цій війні. Теж історичні події, свідками яких ми, власне, і є. І цілком зрозуміло, наголошує він, зауважує, про що казали аналітики, що Одесі буде трошки легше, тому що літаки Ту-22М3 застосовували ракети Х-22, які, мабуть, найбільше принесли саме руйнувань по місту. Тому що ракета дуже швидка, потужна і особливо ніхто не міг її перехопити. Це ще радянська розробка. Але в той же час точність вже не така велика і більшу кількість, скажімо так, цивільних будівель знищили саме ці ракети. Тепер, говорить Буданов в інтерв'ю BBC, цілком очевидно, вони будуть шукати нові рубежі, а в напрямку Одеси, в принципі, інших рубежів нема. Будуть застосовувати тільки наземні комплекси для ударів по Одесі та ракети з дальньої авіації та з моря. Х-22, він сподівається, більше не побачить. Цю операцію готували тиждень, була, скажімо так, сама засідка, чекали, коли він вийде на потрібний рубіж. BBC питає Буданова про те, що на Заході все більше зараз говорять про те,
що Україна може програти у війні вже цього року. Мовляв, контрнаступ ще минула весняно-літня кампанія не дала очікуваних партнерами результатів. Постачання зброї сповільнилося. Ми бачили затримку від 20 жовтня виділення нам 68 мільярдів доларів зі сторони Сполучених Штатів Америки. Як реагує на такі прогнози Буданов? Він каже, як саме я на це реагую? Ніяк. Ну, бачите, ось так. А чи мають сенс взагалі якісь песимістичні настрої, уточнює кореспондент? На що Буданов каже? Послухайте, якщо ми з вами говоримо про сценарії, які розробляються, які можуть бути, так, в будь-якому випадку є, скажімо так, позитивні для однієї зі сторін і негативні для другої зі сторін сценарії. Немає підстав для того, щоб вірити в стратегічний програш України. Так, якщо говорити, що все буде йти погано, ну цілком зрозуміло, що і результат буде поганий, як і в житті, власне, як до чого підходити та з яким настроєм, так воно зрештою і отримується. Проте, якщо підуть зміни на краще, зауважує Буданов, а підстави вважати, що так буде, все ще є. На чому базується ця його думка, що так буде? Та на тому, що каже Буданов. Давайте пригадаємо, хоча б сьогоднішній ранок інтерв'ю писалося 19 числа, з чого ви почали. Це позитивно вплине на ситуацію, як мінімум для одного конкретно взятого регіону. Я б сказав так, позитивно. Це він про збиття Ту-22 М3. Так, є проблеми на фронті, але треба теж відверто казати, ці ж проблеми не сьогодні з'явилися. І не місяць тому, і навіть не 3 місяці тому. Це системна проблема, з якою ми стикнулися, і з тим треба пам'ятати, що Україна все ще існує. Ось так Буданов оптимістично налаштований, і нам теж, звісно, друзі, не потрібно опускати руки, а потрібно вірити насамперед наші Збройні Сили України і, звісно, в підтримку наших партнерів, в роботу наших спецслужб. Все це разом, це таке вибухове комбо для російських окупантів, на якому вони підірвуться і відправляться всі скопом в свій останній путь.